І вже понад 500 військових зі зони АТО пролікували в медзакладах на Кіровоградщині. Половина з бійців в лікарні потрапили з пораненнями. Більшість з них ставлять на ноги у військовому госпіталі. Там і нині перебуває 54 бійці. Меддопомогу надають також обласна та психіатрична лікарні. За потреби психологічну підтримку отримують сім'ї військових. Лікування для вояків та їх рідних безкоштовне, запевняють медики. Налагоджено співпрацю з командуванням та медичними частинами від військових підрозділів Збройних сил України з питання взаємодії щодо евакуації та переводу організації медичної допомоги всім тим, хто військовослужбовцям, що були призвані з території Кіровоградської області.